Британія прикинула в Європу війська та бойову техніку. До Нідерландів направили 1200 армійців і 600 одиниць техніки. Наступне місце призначення для них – Норвегія. А 25 жовтня військовослужбовці братимуть участь у навчаннях НАТО, найбільших за останні роки. Їхня мета – перевірити готовність Альянсу протистояти Росії. За легендою, союзники мають відпрацювати маневри на випадок окупації частини Норвегії, вигаданої державою-агресором.